У майстерні Марини Фесенко вже завершена ікона з Миколаєм Угодником і низка недописаних робіт з зображенням біблійних святих. Це роботи на замовлення. Це ікона Святителя Миколая. Вона замовлена одними благочестивими людьми для свого храму і чекає свого часу, коли відправиться до них. Вона вже готова. А ця ікона ще в процесі виконання. Тут будуть зображені свята Зінаїда і її сестра Філоніла. Вони жили у печері, Зінаїда була лікаркою, у неї така скринька з ліками в руках, і вони були побиті камнями, вони були сестри, родички апостола Павла. І далі я тут намалюю камінці, як символ того, від чого, якою смертю вони загинули. Окрім створення нових ікон, Марина реставрує старі і робить ескізи святих для майстринь-вишивальниць. Зображує канонічних біблійних святих і осіб, котрі постраждали у минулому столітті під час антирелігійних кампаній, відтворює їх зі старих світлин. Всі лики виконує в візантійському стилі, що опанувало у Криворізькій єпархіальній іконописній школі, котру завершило у 2004 році. Є такий праведний запорізької землі Феодосій Станкевич, священник, він тут є. Тут він буде зображений, поки що немає ликів. Якщо людина знає святого з фотографії і він буде не схожий на себе на іконі, то це не буде допомагати молитві. А якщо у нас якісь святі древні, їх навіть не залишилось яких зображень, як, наприклад, Зінаїда і Філоніла, дуже мало їх зображень, але є таке керівництво для іконописця, де всі описані святі, кому яку бороду малювати, якого кольору одяг повинен бути, що можна писати, якщо хартію давати в руки, який текст в хартію. Пише майстриня ікони для себе. В особистій колекції мисткині 10 зображень, котрі стануть основою її майбутньої персональної виставки. Кожна з них має свою особисту історію створення, розповідає Марина. Приміром, ідея написати ікону Спірідона Тримифунського виникла після передання її подругою частини взуття з мощей святителя. Мені подарували шматочок його чобітка. Кожного року мощі святого Спірідона перевзувають, перевдягають. І він, не дивлячись на те, що він уже давно померлий і лежить святими мощами на землі, він якби ходить по землі, він зношує свої чобітки. Вони в нього такі бархатні, вони там труться. Їх розрізають на шматочки, роздають вірним. І от моя подруга була на острові Корфу на відпочинку і привезла такий шматочок. Ми хочемо потім десь тут ставити. От. Це така класична композиція Рождества любого святого. Одночасно майстриня працює над великою життійною іконою преподобного Олексія. Сама розробила концепцію кожного з 20 ескізів, що відображають певні віхи його життя. Планує завершити роботу до весни. Крім теоретичних знань, іконопис вимагає від художника самодисципліни, а також дотримання церковних канонів, каже мисткиня. Треба бути на богослужіннях, треба читати святе письмо, молитися вдома, дотримуватися тих постів, які прописала церква. У грудні 2018 року за ініціативи подружжя Фесенків, чоловік Марини також професійний іконописець, у Запорізькому художньому музеї експонувалась виставка «Тобі, Господи». Тоді свої роботи представили півсотні майстрів різних іконописних шкіл і майстерень України. Нині, після пандемії, подружжя планує організувати для земляків творчий звіт Марини до 20-річчя її професійної діяльності. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.